Доброго дня, шановні глядачі. А я продовжую свою рубрику «Основи психології», і сьогодні в нас лекція 2 «Мозок і психіка». А якщо ви хочете не просто вивчити цю тему за допомогою відео, а ще й хочете маленький конспектик, який можна використовувати навіть як шпаргалочку, то він буде в описі під відео. План. Психіка та свідомість, будова нервової системи, рефлекторна природа психіки, характеристика процесів збудження та гальмування, перша і друга сигнальні системи і поняття динамічного стереотипу. Психіка та свідомість. З точки зору матеріалізму, психіка – це суб'єктивний відбиток об'єктивної дійсності в ідеальних образах, на основі яких регулюється взаємодія людини з зовнішнім середовищем, функція головного мозку, його здатність відображати об'єктивну дійсність. Також знаємо, що вищим степенем розвитку психіки, який властивий лише людині, є свідомість. Вона визначає розумну і цілеспрямовану поведінку людини, яка заснована на глибокому розумінні законів об'єктивного світу. На формування свідомості вплинули 2 фактори – цілеспрямована діяльність, праця та здатність до передачі індивідуального досвіду – мова, тобто друга сигнальна система, на відміну від тварини, де комунікація носить суто видовий характер. Щоб краще зрозуміти природу психіки, нам потрібно звернутися до однієї з галузей психологічної науки, а саме до психофізіології. Та перед тим давайте визначимо поняття психіка і назвемо 2 її характеристики. Психіка – це суб'єктивне відображення об'єктивної дійсності, яке необхідне людині для життя і діяльності, для керування своєю поведінкою. Як ми можемо бачити, визначення психіки має 2 характеристики, а саме перше – відображення, як об'єктивного, так і суб'єктивного світу. І друге, вона носить функціональний характер, відповідає на питання «навіщо?» для регуляції власної поведінки. Будова нервової системи. Щоб розібратися, як це діє, перейдемо безпосередньо до будови нервової системи. Будова нервової системи надзвичайно складна. Вона складається з центральної та периферичної нервової системи. Центральна нервова система складається з головного та спинного мозку. Мозкові структури утворюються з нервових клітин нейронів, пов'язаних між собою складною системою відростків волокон. Місця контактів між нервовими волокнами та клітинами називаються синапсами. Периферична нервова система складається з спинномозкових та черепно-мозкових нервів. У спинному мозку розміщені центри цілого ряду вроджених безумовних рефлексів. Спинний мозок, входячи в череп, розташовується і створює стовбур мозку, в якому містяться структури, що відповідають за основні фізіологічні функції – дихання, роботу серця, травлення тощо. Великі півкулі головного мозку, як відділи центральної нервової системи, в людини досягають найвищого розвитку. Середня вага головного мозку людини – 1360 грам. Загальна кількість нейронів людського мозку становить в середньому 14-15 мільярдів, наприклад, у шимпанзе у 2 рази менше. Кора великих півкуль – це тонкий шар нейронів завтовшки 2,5-3 мм. У складі кори великих півкуль за формою розрізняють 3 види нейронів – класифікація Анатолія Боца – пірамідні, зірчасті та веретеноподібні, котрі розташовуються у 7 шарів. Нервова система виконує 2 взаємозумовлені функції – взаємодія організму із зовнішнім середовищем і об'єднання і регулювання роботи внутрішніх органів – зовнішньо і внутрішньо. Рефлекторна природа психіки. На думку російського фізіолога Павлова, рефлекторна саморегуляція внутрішніх органів відбувається у нижчих відділах нервової системи. Вона здійснюється і під час сну при вимиканні кори великих півкуль. Рефлекс – це реакція організму у відповідь на подразник. Він є основою взаємодії організму з середовищем. Спинний мозок і мозковий стовбур головним чином приймають участь у формуванні рефлекторної діяльності, котра є природженою – безумовні рефлекси. А кора великих півкуль – це продукт набутих упродовж життя форм поведінки, що регулюються психікою – умовні рефлекси. Характеристика процесів збудження та гальмування. Усі функції кори великих півкуль головного мозку здійснюються завдяки взаємодії 2 основних нервових процесів – збудження та гальмування. За характером діяльності ці процеси протилежні один одному. Крем від загара і крем для загара. Що ти робиш? Смотри, ще драться почну. Якщо процеси збудження пов'язані з активною діяльністю кори великих півкуль, з утворенням нових нервових зв'язків, то процеси гальмування спрямовані на припинення збудження, що виникло в корі, і є, по суті, реакцією блокування тимчасових зв'язків. На кору великих півкуль впливають певні сигнали, які є як зовні, так і, власне, в організмі. Павлов розглядав 2 принципово відмінні один від одного типу сигналів, які об'єднуються в сигнальні системи. Різноманітні зорові, слухові, смакові, нюхові та тактильні подразники складають першу сигнальну систему. Вона є як у людини, так і у тварини. Друга сигнальна система є продуктом суспільного історичного культурного життя людини і властива лише їй. У тварин її немає, тому друга сигнальна система – це мова. Завдяки їй людина має змогу сигналізувати про предмети явища дійсності. Поняття динамічного стереотипу. В результаті пристосування організму до повторювальних одноманітних впливів навколишнього середовища у людини сформувався так званий динамічний стереотип.
Різні навички в поведінці людини з фізіологічної точки зору є динамічними стереотипами. Динамічний стереотип потрібний для успішної взаємодії організму з середовищем. Повторення однакових рухів і дій, однакових актів поведінки, схожих реакцій організму забезпечує йому успішну діяльність задоволення потреб. Відомо, що людина звикає до певного способу дії, виробляє певний спосіб сприймання, запам'ятовування, мислення. Автоматизуючи свої дії, вона виробляє навички та звички, які полегшують свідомо спрямовану діяльність. Провідну роль у цьому відіграють динамічні стереотипи. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик догори і до нових зустрічей!